Захворювання ніг всадило Людмилу Яковлєву в колісне крісло 5 років тому. Призвичаєтесь до іншої якості життя було непросто, та в останні 3 роки жінка здатна вирішувати питання у банку, комунальних службах і держустановах. Це одна з таких поїздок. В январі умерла мама, в кінці января, і мені потрібно взяти справку в исполкоме, зарегистрировать, что ее нет, потому что карантин не давал возможности выехать. Очень удобно. 4 поездки в месяц. Очень хорошая команда работает. Я говорю, я первое время вообще не могла от них в восторге. В очень было большом. Соціальне таксі – один із найбільш вдалих міських проєктів. Його напрями постійно розвиваються. Нині таких – 1,5 десятки. Маломобільні криворіжці у візках цього року мають змогу відвідувати податкову службу, діагностичні та реабілітаційні центри. Спочатку започаткування проєкту надано понад 4,8 тисяч послуг малорухомим громадянам та особам з інвалідністю. Останніми новаціями в цьому напрямку – це в минулому році ми додали категорію онкохворих дітей, хвороба яких в стадії ремісії, діток з дитячим церебральним паралічем і послуги соціального таксі, сім'ї, де виховуються такі дітки, можуть замовлятися без обмежень. 2 рази на рік соціальне таксі доступне мешканцям з онкологічними захворюваннями і громадянам без групи інвалідності. Адже бувають критичні моменти, коли людина в уразливому стані залишається без допомоги. Цьогоріч перелік послуг доповнили ще одним напрямком. Можуть замовлятися соціальні таксі у місті ще поїздками на дачні ділянки. Як виняток 2 рази на рік. Чому я це скажу? Тому що не всі особи з обмеженими фізичними можливостями, особливо ті, які користуються кріслами колісними, можуть відвідувати в силу різних обставин своїх санаторно-курортні заклади, потрапити туди. Тому що такі люди, вони, як правило, потребують стороннього догляду та супроводу. 2 рази на рік може здатись надто мало тоді, коли основна категорія клієнтів замовляє соціальне таксі 4 рази протягом місяця. Та нині у місті лише 3 одиниці цього вкрай необхідного транспорту. Завантаженість техніки і водіїв висока. В рамках ініціатив міського голови заплановано придбати нові транспортні засоби соціального таксі. Ця робота проводиться на сьогодні. Це дуже радісна буде подія, тому що це покращить якість життя і полегшить проживання наших особливих громадян. Окрім чинного проєкту «Соціальне таксі», створюються додаткові зручності для людей з особливими потребами у муніципальному транспорті. За останні 3 роки було придбано 24 нових автобуси, а також 29 нових тролейбусів. Ці транспортні засоби оснащені додатковими засобами для організації і спрощення користування ними людям з інвалідністю, які пересуваються на візках, а також для людей з вадами зору і слуху. І ці транспортні засоби вже з успіхом працюють на маршрутах нашого міста. Тетяна Васильєва, Олена Павловець, Володимир Нестор. Цей день.